Це дійсно був експромт. Ми йшли на репетицію по Проскурівській і біля кондлавки побачили такого чорнявого, курчавого хлопчину, який співав італійських пісень. Ми зупинились послухати, він досить круто їх виконував. Він побачив, закінчив співати, побачив, що біля нашого гітариста цей жорсткий кейс. І він запропонував, давайте вмієте грати, давайте разом щось заспіваємо. І отак ми зімпровізували, вийшло дуже круто, весело, всім сподобалось. Так що думаю, що позитив був. Думаю, всім настрій нової дні ми зробили разом з ним. Він живе десь під Римом, і в нього є десь свій гурт, такий гаражного року. Ми так обмінялись контактами в Фейсбуці і домовились зв'язатися, подивимося, може щось таке плідне ще й вийде.